24 вересня у Смілі відбулася акція до Всесвітнього дня прибирання. Як і минулого року, активісти і всі бажаючі вирішили прибрати паркову зону стадіону «Локомотив». Воєнні реалії внесли свої корективи. Локацію для прибирання не можна було розголошувати публічно. Тож організатор акції у Смілі Ольга Мельник повідомляла місце збору лише у приватних повідомленнях. Можливо, через те і бажаючих долучитися до прибирання було менше, ніж минулого року. Але, на щастя, і засмічених площ в парковій зоні стало набагато менше, відзначає організатор. Акція була присвячена Всесвітньому дню прибирання, яке відбувається на 3 суботу вересня, але з погодних умов ми перенесли на 4. Прибрали ми ту саму локацію, що минулого року, хто знає, але досі її не розголошуємо. Що нам вдалося все-таки побачити, що змінилося? Дійсно, те, що ми прибрали і наголосили комунальним службам, те, що вони розчистили, стало набагато частіше. Але сміття перекочувало трохи далі під забори до гаражів. І велике прохання смілян – доносити сміття до смітників. Паркова зона – це зона відпочинку, де мешканці повинні розслаблятися, приходять відпочивати, а не дивитися на купу сміття. Що змінилося з цього? Оці 3 локації, які ми прибирали при вході того року, можна сказати, зовсім чисті. Єдине, що там ми знайшли, це буквально невелика кількість обгорток від цукерок, кришечки від пивних бутилок та кришки від пластику. Єдиний біч, який залишається, мабуть, це поки що для нашої всієї держави, це наші залишки цигарок. Велике прохання до поліїв все-таки забрати їх з собою, якщо відпочиваєте в парковій зоні, або доносити до смітника. Тримайте місто в чистоті і бережіть природу, яка навколо нас. Виявили бажання взяти участь у акції до Всесвітнього дня прибирання люди, які філософію екологічного ставлення до природи пропагують всім своїм життям. Один із них – і Денис Балмасов. Побачив оголошення Ольги про Всесвітній день прибирання і також долучилися, щоб підтримати чистоту в нашому місті. Долучайтесь до таких акцій, об'єднуйтесь, разом ми можемо зробити більше. Взагалі, ваше ставлення до екології, ви і раніше ж цікавились цими питаннями? Моє ставлення до екології таке сильне, тому що це моє хобі. Я люблю рослини, люблю їх вирощувати, люблю озеленяти щось. І це те, що кожна людина має робити, тому що екологія і чистота – це наше. Українці цього року живуть у складних умовах воєнного стану. Тож для них «Let's do it Ukraine» запропонували різні форми участі в залежності від географічного розташування та безпеки. Можна провести колективні прибирання на території установ і організацій. Можна й долучитися до формування національної мапи пунктів прийому вторинної сировини на сайті організації. А ще абсолютно всі можуть долучитися до акції онлайн, тобто провести цифрове прибирання своїх гаджетів. До цього вже серед числа перших долучилися освітні заклади Сміли. Школа долучилася. Я знаю, що вже на наших конференціях координаторів, коли ми збираємося по понеділкам, казали, що долучилася 6-та школа. Той, що я запитувала, долучилося дуже багато вчителів 10-ї школи. І сподіваюся, що у вас ще є час долучитися до цифрового прибирання і зробити це, як правило, чистити хоча б свій гаджет раз на тиждень, щоб зменшити викиди СО2 в повітря нашими гаджетами. Давайте нагадаємо, куди треба заносити дані, на якому сайті. Дані ви заносите до 25 лютого, включно, на нашому сайті letsdoit.org. Тож для українців, а відповідно і для смілян, акція з прибирання може ще продовжитись. Тож долучайтеся. Організатори пропонують робити під час прибирання фото або скрини до та після. Публікувати в соціальних мережах з хештегами «Побачив, прибери». Гасло цьогорічної акції говорить саме за себе. Хай небо буде мирним, а Україна – чистою.